Ефір сьогодні триває. Далі говоримо про інвестиції в українську економіку. Гість студії сьогодні Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Добрий день. Вітаю вас. На минулому тижні відбулася офіційна поїздка президента України до Канади. Зокрема, там відбувалися зустрічі з місцевим бізнесом. І делегація також, і вашої політичної сили, також їздила на континент за океан, де ви представили економічну стратегію України, своє бачення економічної стратегії. Скажіть, чим ви переконували інвесторів повірити в Україну? Дійсно, за дорученням Олега Ляшка, минулого тижня я відвідав Торонто в складі делегації, де представив економічну стратегію радикальної партії. І маю вам сказати, що вона серйозно відрізняється від тих підходів, які пропонує президент Зеленський, і від тих умов, які нав'язує нам Міжнародний валютний фонд. Три ключових складові. Перша – це українець, хазяїн на власній землі. Ні продажу землі іноземцям, міжнародним корпораціям, так, розвитку фермерства, розвитку кооперації, розвитку тваринництва в Україні через підтримку українських аграріїв. Це перша принципова позиція. Друга принципова позиція – це пришвидшення економічного зростання України, яке дозволить підняти заробітну платню і пенсії українцям не на відсотки, а в рази, і не перед виборами, а робити це на регулярній основі. За рахунок прискорення економічного зростання до 8-10% замість тих сировинних 3%, які є сьогодні. Це можливо за рахунок розвитку промисловості країни, за рахунок інвестицій в інфраструктуру. Це друга принципова позиція, яка докорінно відрізняється від президентських підходів і підходів МВФ. І третя позиція – це соціальна справедливість. Це те, щоб ціни і тарифи в країні відповідали рівню доходів людей. Для того, щоб не було, як сьогодні, коли зарплата вчителя починається з 4 тисяч гривень, а зарплата очільника Нафтогазу Коболєва сягає 9 мільйонів гривень і ще 1,5 мільярда премії вони собі виписали. До речі, Олег Ляшко зареєстрував в парламенті проект постанови, щоб повернути до останньої копійки незаконно виплачені Коболєву його заступникам гроші. Так оце економічна стратегія радикальної партії, яка дасть можливість українцям заробляти більше, без еміграції, в себе вдома, гарантовано мати робоче місце, гарантовано мати соціальний захист. Мільйони громадян, які живуть в тому числі в Канаді, в Польщі, в Словаччині і в інших країнах, мільйони українців зможуть повернутися до України і відновити свої родини. Тому що, дуже на жаль, люди вимушено руйнують свої родини через безробіття, через те, що вони стають іммігрантами не з власного бажання, для того, щоб погодувати свою родину. Тому оця економічна стратегія, яку пропонує команда радикальної партії, це швидке економічне зростання, це соціальна справедливість, а це значить і нові можливості для інвесторів. Бо коли заробітна платня українця буде не 200 до доларів, а принаймні 700-800 доларів, тому що він працює на виробництві, яке постачає товари по всьому світу, є конкурентноздатним, тоді інвестору буде вигідно вкладати кошти в Україну, тому що купівельна спроможність буде забезпечувати віддачу на відповідні інвестиції. Тому інвестиції в Україну потрібні не для того, щоб продати землю, як хоче зробити це влада, а для того, щоб підняти промисловість, виробництво і забезпечити соціальну справедливість. І це взаємовиграшна стратегія для народу. Добре. України це, і для інвесторів. Це стратегія, а є ще інструменти досягнення успіху в цій стратегії. Я от хочу звернути увагу на один з пунктів, який ви пропонуєте. Це судова реформа, і ви пропонуєте діяти радикально, замінити всіх суддів. Я так розумію, абсолютно, що на це знадобиться не один місяць точно, а може і не один рік. Дуже коротко попрошу. Більш того, це перший пункт антикризового плану розвитку економіки, який дозволить реалізувати цю економічну стратегію. Це єдиний реальний механізм провести справжню судову реформу в Україні. Тільки Олег Ляшко це запропонував. Повністю замінити всіх суддів і прокурорів в країні. 8 тисяч суддів, їх можна замінити за півроку. Президент Туреччини це зробив за один день. Потрібна політична воля, іншого шляху відновити законність в країні немає. Дякую, дякую вам. Дякую. Гість студії сьогодні Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка.